Всім привіт! Мене звати Богдан Буткевич і це проект «Без цензури» на порталі Цензор.нет. Не забудьте підтримати нас лайком, обов'язково підпишіться на наш канал і знайте, що кожна ваша підписочка – це підтримка кращої української аналітики в Ютубі. Поїхали! Всі ж бачили, напевно, той ватний треш, який відбувався кілька днів тому під американським посольством в Києві. А може бути, от те, що ви зараз бачите, то, як цей людина таскает нашу страну, держит ее на коротком поводке. Может быть, пора заканчиваться? Пора? Я тоже считаю, что пора. Уважаемые народные депутаты, освободите нашу страну. Вот так. Выкинем отсюда этого Сороса. Все поржали. Ну, смешно ж, правда? От дебіли! Витягли цього пітикантропа Києву. А він і радий гнати, як Троцький, на бабки Кремля. Ми перший раз, мабуть, змогли зібратися і висказати своє відношення к внешньому управлінню, яке уничтожує нашу країну. Ведь ми на сьогоднішній день давним-давно являємося не независимим государством, а всього лиш навсього суб'єктом з государственними признаками, де тотально уничтожується економіка і народ. Ми давно являємося сырьевым придатком для этих наших псевдогостей. Ми хазяєва нашої країни. Ми хазяєва своєї землі. Ми є народ України. І ми прийшли висказати позицію того, що ми ніколи не будемо миритися з тим гнітом, внешнім управлінням і тотальним уничтоженням нашої країни і нашого будущего. Ми не дозволимо використовувати будущее наших дітей для личного обогащення. Здавалось би, навіщо знову витрачати наш з вами час на той маразм, який, напевно, цікавий тільки 13% упоратих ватників. Ну, з тих, знаєте, які щодня ширяються інфогеричем від Ньюзвайнів, 112-х і різних інших там інтерів з нашими. Тим більше, що кількість цих ватників, як показали останні вибори, не збільшується. Хоч ти гопки скачі, хоч ти кожного дня показуй по телеку Петушарія. Ой, вибачте, знову не те відео показали, ось це відео. По телевізору, якщо показувати кожен день по 50 разів обезьяну, то народ потім піде і вибере обезьяну. Так от скільки його не включай, але ж електорату то більше не стає. То чому ж я знову звертаю вашу увагу на цей долбодвіж ватної тітушні за 200 гривень і бабушек за Миколу II? Бо не треба відволікатися тільки на фасад любителя помастурбувати у Верховній Раді. За 308, проти 3, утримались 29. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо. Закон прийнято в цілому. Переходимо до наступного питання. Колеги, прошу не розходитись. Тут взагалі немає права. Вам для розгляду надано проєкт закону про внесення змін до деяких... Адже за цим нібито карикатурним долбодвіжем криється насправді дуже довготривала і опробувана в різних країнах світу технологія. Технологія дуже небезпечного, бо непрямого зомбування мізків. Про так зване зовнішнє управління. Так в чому ж полягає оцей план операції Сорос? Обіцяю вам, шановні глядачі, що найближчим часом ми для вас знімемо спецпроект під назвою «Хто такий Сорос?», де ми дійсно розглянемо всі його позитивні, негативні вчинки, хто в дійсності є ця достатньо непересічна людина. Демонізацію якого вже досить давно займаються, звичайно ж, російські спецслужби. Чому? Адже вони давно дбайливо підтримують по всьому світу будь-яких маргіналів. Будь-то які вірують в сарасят, в рептилоїдів з планети Нібіру, українських нацистів на Донбасі, клятих Ротшильдів, де що завгодно. Вони готові фінансувати будь-яких дебілів, щоб у потрібний момент вони завили знову про сарасят. Але якщо ви звернули увагу, в Україні, в принципі, ця технологія буквально до 2019 року не дуже-то використовувалась. Чому ж медведчуківські помики підняли Сороса на прапор, а особливо активно це відбувається прямо зараз? Пояснення вкрай просте. Справа в тому, що Джордж Сорос є дуже багаторічним і одним з найбільших спонсорів Демократичної партії в США. Кандидат від якої Джо Байден, як ви знаєте, щойно виграв президентські вибори. Що неабияк лякає Кремль? Адже Байден, ну, скоріш за все, поверне Америку до нормальної такої звичайної американської політики щодо Росії, яка полягає, знаєте, в чому останні 30 років? В дуже простій максимі. Якщо кремлівські злодії, ну, якими, власне, є оці чекісто-бандити, які зараз там сидять, хочуть вкрадені в своїй же країні астрономічні кошти ховати на Заході, і щоб їх отприцьки вчилися в англійських всяких там Оксфордах, а у них самих були вілочки в Італії, то треба грати за правилами цього
Заходу. А не намагатися ці ж вкрадені гроші, заховані на Заході, так от чи на них же баламутити воду на цьому ж Заході. Чим, власне, і займається гебня останні роки, так, 10-12. Ну, якщо конкретніше, то Байден збирається прикрутити, що називається, гайки. От пішла вже інформація, що в американському Конгресі та Сенаті готується нова порція таких великих санкцій для Росії. Причому де під них потрапить в цілому ціле Міністерство оборони Ерефії. Ну і це давайте ж не забувати, що Байден, я впевнений, ні на грам не зверне з шляху, який був взятий при Трампі чи навіть при Обамі, тобто по викиненню Росії повністю з газового ринку Європи. І от саме тому з Кремля пішла команда по всіх каналах максимально активізувати оцю шизофренію по Соросу. Цікаво, до речі, я вже вам про це казав, що до 2019 року, знову ж таки, в Україні вона не використовувалася. Але саме після перемоги на виборах Володимира Зеленського, після якої, власне, Москва та її новоспечений союзник Коломойський сподівалися отримати все, але все ж таки так не вийшло, ну от вони і вирішили врубати тему «Соросятні». Саме десь починаючи з літа, початку осені 2019 року, все це генетичне сміття типу Дубінських, Бужанських, Піховшиків та різних там Лукаш і от цих дутих Діаночек Панченка заголосили про соросят. Ну правильно! Тому що треба було увімкнути гівномет. Ну, ось десь приблизно ось так. Получено очередное доказательство массовых фактов политической коррупции и контроля представителей США над украинскими парламентариями, правительством, государственными органами, предприятиями. Масштаб этого контроля позволяет сделать однозначный вывод о том, что сегодня внешнее управление со стороны США является главной угрозой национальной безопасности, независимости и суверенитета Украины. Вот так вони собі трендили і трендили, але от той накал пристрастей, який несеться останні кілька тижнів, ну він просто так і вражає. Ось тільки згадайте ось цей треш. Джо Байден переміг. Демократи повернулися. І соросята вже готують попкорн та шибениці. Попкорн для себе, а шибениці для українців. 13 листопада, п'ятниця. Марафон «Порятунок» на телеканалі ЗІ. Реванш «Соросятні». П'ятниця, 13-те. «Соросятня» руйнує наше майбутнє. Ух! Ну що, це вже завтра, а прямо зараз Ніна Крохмалюк теж. Ух! Чи, наприклад, активна розгонка фейку про те, що нібито Джордж Сорос арештований в Сполучених Штатах Америки. А от, будь ласочка, ті ж самі тварини, які зажигали під американським посольством, вилізли і під Софію Київську. Ну, в якості реакції на те, що чергова церква, в даному випадку кіпрська, визнала Православну Церкву України. І все ж, власне, залишається питання, так для чого ж кремлять качає знову в Україні тему Сороса? Ну ми ж ніби не Угорщина, де її напівдиктатор Віктор Орбан, причому, що цікаво, який за гроші, в тому числі Сороса, коли вчився в Оксфорді, тепер оголосив цьому ж Соросу священну війну. Ну, мовляв, Сорос же все-таки угорський єврей, колись був угорським підданим. Ну, і от саме тому, значить, він заважає Орбану, і, як вважає Орбан, Сорос мріє зробити з Угорщини таке, знаєте, пристанище мігрантів і місце, де помре іудеохристиянська мораль. Звучить смішно, я згоден. І ось тут, пані та панове, в мене достатньо погані новини. При всій своїй тупорилості оцей агітпроп про Сороса і про зовнішнє управління, на жаль, може собі цілком знайти відклик у мізках недалекої частини українського населення. Ну, як показує світовий досвід, це працює і працює досить активно. Ну, тобто дуже проста максима. Мовляв, те, що ми погано живемо, це не тому, що ми самі ідіоти і не вміємо керувати власною країною. Ні. Усьому винні оці кляті заокеанські вороги, які висмоктують всю кровушку з нашої державоньки. І хай вас не заспокоює, мовляв, що зараз там до Америки українці ставляться краще, ніж до Рашки. Адже мета оцієї Сорос-технології зовсім не в тому, щоб українці напряму одразу полюбили Рашку. Ні. Мета в тому, щоб українці впевнились, остаточно впевнились в тому, що Україна – це нібито країна невдаха, яку просто всі рвуть на шматки. І в першу чергу, навіть не якась там Рашка, та що там то війна, ну як каже наш
керівники наші військові, та 3000 росіян на Донбасі, та це фігня. Ні, в усьому винні страшні і незрозумілі сарасята. Ну а раптом ще американці повірять, що в Україні є якісь, мовляв, антиамериканські настрої, ну так це взагалі бінго. Власне, вся ця історія про Сороса, коли кожен день з кожної цієї медведчуківської помийки по 25 тисяч разів несеться Сорос, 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 це все та сама технологія, що якщо ти людину 100 разів назвеш свинею, то на 101 раз вона зарохкає. По телевізору, якщо показувати кожен день по 50 раз обезьяну, то народ потім пойде і вибере обезьяну. Ви ж пам'ятаєте, хто є одним з головних породжень цієї технології, правда? Так от, друзі, операція Сорос – це операція по впровадженню в мізки людей оцього маячні про нібито якесь там зовнішнє управління. І ця максима має дуже багато подальшого впливу на мозок людей. Ну, по-перше, якщо зовнішнє управління, значить від нас нічого не залежить. А якщо людина починає вірити, що від неї нічого не залежить, значить нею буде простіше маніпулювати в рази. По-друге, ну якщо ми все одно якісь лохи, так чого нам взагалі воювати з Рашкою, а? Ну, вона ж, типу, там хоч трошки ближче, ніж от ці кляті сарасята. Мовляв, яка різниця, хто нас буде іметь? Ну, хоча б на язикі, який ми розуміємо. Ну і по-третє, ну, окей. Значить, якщо зовнішнє управління після Майдану, значить, зачем були потрібні оці Майдан та війна, а? Ми ж оце такі дурні, ото попробували без Москви, не вийшло. Так що то рипаться, взагалі непонятно було. Он, бачите, рипнулись, і тепер страшні сарасята нас вбивають. Впровадженням саме цієї технології і займається кремлять в Україні в активній спайці з медіа повіями Коломойського. І ось такі ось жалюгідні, по-іншому не скажеш, реакції, Нацрада призначила перевірку, яка, як завжди, ні до чого не призведе, всього лише одні з цих медведчуківських помийок, вона дуже чітко все це показує, що насправді влада Зеленського взагалі не відстрілює небезпечності того, що відбувається. Не відстрілює навіть того, що ця технологія, в принципі, б'є і по самому Зеленському. Адже всі ці ватні потвори постійно говорять, що Порошенко, да, він був, звісно, вашингтонський скотиняка, но Зеленський то взагалі вже просто маріонетка Білого дому. Тому закликаю всіх, хоч трошечки думаючих людей, не просто ржати над, здавалось би, черговою дурною, знаєте, балаканиною ОПЗЖ для своїх упоратих ватанів, а поближче придивитися до звичайних людей на вулиці. Тих самих, що буквально півтора роки тому повірили в те, що третєсортний актор здатен дійсно поміняти життя розбурханої війною країни. І які дуже легко завтра повірять, якщо їм знову ж таки по 100 разів на день про це повторювати, що єдина їх проблема – це якийсь Сорос, який знову ж таки забирає у них все. Справді, вірити у Сороса ж набагато простіше, ніж в те, що у тебе в голові гівно. Хто насрав у голову, що це за паскуда? Як так получилося, що в ній парує хау? Відповідь проста до болю, насрано ніскуда. Просто ти і є гівно, і сам себе насрав. Мене звати Богдан Буткевич, і це був проект «Без цензури» на порталі Цензор.нет. Думайте, підписуйтесь, знайте. І не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб отримувати вчасно інформацію про нові відео на нашому каналі кращої української аналітики в Ютубі. Знайте, нічого особистого, тільки факти.